Спільними зусиллями результати міжнародного проєкту «Альтера» у межах транскордонної операційної програми «Румунія-Україна 2014-2020» представили у Івано-Франківську. Зокрема, за кошти Євросоюзу. Завдяки «Альтері» вдалося зробити ремонт, укомплектувати та обладнати відділення реабілітації у міській дитячій клінічній лікарні. Сьогодні медичний заклад показав представникам програм та журналістам, що саме змогли зробити у нових приміщеннях завдяки коштам ЄС. У великій залі для реабілітації уже займаються дітки, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом або порушеннями нервової системи. Наш зал обладнаний такими системами, як система вертикалізації, називається вона «Павук». Вона забезпечена для розробки різних суглобів і навіть для створення ефекту невагомості. Це переважно для діток з ДЦП. Вона розрахована. Також є різні вертикалізатори, такі як далматинець, зебра. Вони також для діток з ДЦП орієнтовані. Також є цей вертикалізатор, він називається «Гульдман». Він забезпечує підйом і заняття з дітками, які мають певні проблеми з ходьбою. Ураження опорно-рухової системи, він забезпечує розробку суглобів. Також в нас є різний інвентар для занять з дітками з сколіозом і сколіотичною поставою. Так, ми маємо змогу займатися з певними обладнаннями. Велика зала для фізичних занять, відремонтовані хол та кабінети у відділенні. У межах проєкту «Альтера» вдалося повністю оновити приміщення. Також планують докупити необхідне обладнання, адже з коштів, які виділив Євросоюз на цей проєкт, залишилося понад 500 000 гривень. Частина нашого проєкту вартує 11 мільйонів гривень. За ці гроші проведені ремонтні роботи в спортивній залі та декількох кабінетах і холу, де кабінети ці розміщені, і частина коштів витрачена на придбання обладнання. За зекономлені кошти, по-моєму, близько 700 тисяч гривень, докуповуємо ще додаткове обладнання. Можливо, ви чули, це апарат штучної вентиляції легень. Якщо би такі діти потребували, перебуваючи на лікуванні, не тільки на реабілітації, обладнання для розробки руки, так звана рукавичка, стильовий підйомник для тих діток, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом. У відділенні реабілітації та оновлення зможуть лікуватися маленькі пацієнти із важкими порушеннями нервової системи і опорно-рухового апарату, а це дітки із ДЦП, розладом аутичного спектру, синдромом Дауна, а також зі сколістичною постановою та сколіозом. За словами медиків, тут є великий комплекс лікувальних і діагностичних втручань, які безумовно покращують стан дитини. А це неабиякий крок у розвитку медицини в громаді, запевняє її очільник Руслан Марцін. Дуже важливо, що для дітей з інвалідністю зроблена така реабілітація, і багато що вдалося зробити не за кошти місцевого бюджету, а повністю проєкт 100% профінансований за кошти Європейського Союзу і програми «Україна-Румунія». Насамперед для нас це великий позитив, тому що ми давно прагнули мати сучасне обладнання, сучасні ремонти, а колектив тут дуже є добрий, тому наша дитяча лікарня, як інші медичні заклади, змінюються. Але дуже добре, що за останні роки ми підтягнули міжнародну співпрацю і багато саме європейських проєктів фінансується для міста Івано-Франківська. Натомість представник Румунії Цезар Грозаву запевнив, «Альтера» – це унікальний проєкт і дуже добре, що реалізується спільно у Івано-Франківську і в румунському місті Марамуреш. Цей проєкт є унікальним у межах того, що він стосується саме тих проблем, які належать до дуже специфічних медичних послуг. У нас в рамках ЄС декілька проєктів, але вони є дотичними. Вони торкалися закупівлі автомобільного забезпечення медичного, але саме такий проєкт є унікальний. Цей проєкт розгортається в рамках спільної програми між повітом Баямара і Івано-Франківськом. До слова, наразі завершується попередня проєктна програма «Румунія-Україна». Невдовзі планують оголосити нову до 2027 року, в якій передбачено різноманітні проєкти, в тому числі і медичного напрямку. Зокрема, румунська сторона очікує на пропозиції від громади щодо реалізації проєктів реабілітації поранених військових у російсько-українській війні.